Відбулася презентація нових проєктів, які фінансуватиме громадський заклад Urban Space. Вони мають соціальне спрямування та збереження культурної спадщини міста. Загалом на конкурс свої ідеї подавало 11 учасників. Перемогу вибороли два з них. Які саме – у наступному сюжеті. Відомий в Івано-Франківську заклад Urban Space 100 за майже 5 років свого функціонування загалом підтримав більше 100 проєктів на загальну суму 2 мільйони 572 тисячі гривень. Кожного разу конкурсна комісія відбирає проєкти, які сприяють розвитку міста або підтримують соціальні ініціативи. Це є дохід від ресторану, тобто 80% чистого прибутку виділяється на підтримку соціальних проєктів Івано-Франківська. Власне, щоквартально стартує грантовий сезон, де ми розподіляємо певну частку коштів на підтримку соціальних проєктів. Цього разу близько 27 тисяч гривень спрямують на реставрацію та повернення автентичних дверей в дитячій художній школі в місті Івано-Франківську на вулиці Павлика, 17. Небайдужі працівники, тоді як їх замінили на пластик, не викинули, а просто сховали на горищі. І ось тепер старовинні красиві двері отримають нове життя. Другий грант на 30 тисяч гривень підтримає наш дім сірка. Цей проєкт, даний, який ми зараз виграли, 30 тисяч, спрямований на те, щоб тварини, яких ми віддаємо з притулку, а це 80% дівчат, яких ніхто не хоче брати, ми віддаємо з умовою обов'язкової стерилізації за наш рахунок. Тому ми дуже сильно просили виділити кошти на те, щоб тварини, яких ми віддаємо, приходять до нас, ми їх стерилізуємо безкоштовно, як ми і обіцяли. Крім того, є така категорія населення, як наші бабулі, які не мають 800 тисяч гривень на стерилізацію в приватних клініках, ми завжди готові їм допомогти простерилізувати також за ці кошти їх домашніх тварин. Подавати свої заявки на участь у цій грантовій програмі можна з 15 грудня цього року до 15 січня 2020-го.